Вітаю! В ефірі програма IT-бізнес і я її ведуча Дана Маслюк. У сьогоднішньому випуску говоритимемо про захист прав інтелектуальної власності, зокрема про боротьбу з контрафактною продукцією за допомогою елементів технології блокчейн та вирішення доменних спорів через електронний сервіс. Не оминемо увагою українські стартапи. Захист інтелектуальної власності – запорука міцної державної економіки, так вважають експерти. Адже інвестори охоче вкладають гроші в технологію, коли права її творців захищені на законодавчому рівні. На жаль, це не про Україну. Проте і світ теж має чимало питань у цій сфері. Комп'ютерні технології та інтернет поставили під сумнів саме існування концепції захисту інтелектуальних прав власності. Тож правникам довелося кооперуватися з розробниками і вигадувати нові інноваційні шляхи. Саме про них ми і розповімо. Україна займає одні з перших позицій в рейтингах з піратства в інтернеті, копіювання чужих торговельних марок та контрафакту. Проте позитивна динаміка є. За 2019 рік в нашій державі закрили понад 30 піратських онлайн-кінотеатрів. 9 жовтня президент підписав закон про вдосконалення правового захисту географічних назв, який, зокрема, забороняє використовувати торговельним брендам назви шампанське, коньяк і фета. З'являються і технічні вдосконалення у сфері захисту інтелектуальної власності. Інтелектуальна власність – результат розумової творчої діяльності однієї людини або кількох осіб. Означає закріплені законом права на результат інтелектуальної діяльності в промисловій, науковій, художній, виробничій та інших галузях. Об'єкти інтелектуальної власності. Авторські права, літературні, художні, аудіо-відеотвори, комп'ютерні програми, бази даних, карти, фотографічні твори. Право промислової власності, тобто винаходи, корисні моделі, промислові зразки, раціоналізаторські пропозиції, товарні знаки. Фірмові та комерційні найменування, географічні зазначення, сорти рослин та породи тварин, а також комерційна таємниця. Захист інтелектуальної власності важливий не лише для українських творців, але й для співпраці з іншими державами. Зокрема, це необхідно для асоціації з ЄС. Ми приймаємо необхідні законодавчі рішення. Ми намагаємося наше законодавство привести у відповідність з законодавством Європейського Союзу, адже в нас є угода про асоціацію. Ми йдемо до створення спеціалізованого суду з питань інтелектуальної власності. Однак, хотілося б, звісно, нам як практикам, щоб ці процеси відбувалися більш швидше, більш якісніше. Серед останніх інновацій в сфері Legal Tech – новенький патент-бот. Legal Tech – галузь поєднання різних напрямів юриспруденції та високих технологій. Головним чином – шляхом створення та розвитку комп'ютерних програм у широкому сенсі – офлайнові та онлайнові застосунки, чат-боти, веб-боти, скрипти, пошукові системи тощо з метою підвищення ефективності, швидкості, якості, зручності та економності вирішення тих чи інших юридичних завдань. Патент-бот допомагає подавати заявки на патенти торговельних марок, відповідаючи на питання в месенджері. Через бота можна перевірити, чи не зайнята торгова марка, а потім ввести необхідні для реєстрації дані та оплатити послугу. На мобільних пристроях, з яких приходить 60% запитів, увесь процес від пошуку до онлайн-оплати користувач проходить, не виходячи з месенджеру. І наскільки мені відомо, вони працюють не лише в Україні, а вже й вийшли на ринок США, ринок Китаю і так далі. Тобто це от такий зручний інструмент для того, щоб захистити, допомогти там підприємцям в легкий для них спосіб захистити свій бренд. Звісно, є й недоліки в системі патентування винаходів. Експерти нарікають на те, що технічний прогрес розвивається швидше за правову систему захисту. Щоб отримати патент, необхідно до 3 років. В певних категоріях винаходів через такий тривалий час цей патент вже нікому не потрібен. От хотілося б винайти такий механізм, який би забезпечував більш швидку обробку саме і от цих патентних заявок, зокрема заявок на торговельні марки. Для захисту інтелектуальної власності розробники все частіше застосовують елементи блокчейну. І хоча експерти жаліються, що технологію занадто часто використовують без потреби, саме тут, кажуть, вона корисна. Технологія блокчейн перенесла таку можливість, як
будь-які майнові права можна перетворювати на товар, або комодитизувати, є такий термін, та? Тобто робити права ліквідними. Отже, маючи права на пісню, фільм чи музику, за допомогою елементів блокчейну ми можемо перетворити їх на об'єкти цивільно-правових відносин в інтернеті. Така собі діджиталізація прав. Всі системи захисту, вони побудовані на принципу, хто раніше подав заявку, того і тапки. Тобто змахлювати тут буде набагато важче. Блокчейн застосовують і для боротьби з контрафактом, а точніше вузькою галуззю цієї сфери. Наприклад, є поступи в сфері ланцюжків поставок. Це є специфічна сфера боротьби з контрафактною продукцією, боротьби з підробкою. І от коли можна повністю контролювати весь ланцюжок поставки того чи іншого продукту, от, наприклад, продукту, який містять якісь права інтелектуальної власності, чи, наприклад, брендованого одягу, коли можна повністю прослідкувати весь ланцюжок за допомогою саме інтеграції елементів технології блокчейн, тому що оновлення наздогнало і українські домени. Домен або доменне ім'я – це адреса сайту в мережі інтернет, що складається з набору символів та цифр. Кожне доменне ім'я в інтернет є унікальним. Максимальна довжина доменного імені між точками – 63 символи. Домени бувають першого, другого та третього рівнів. Перший рівень називають ще зонами. Наприклад, всі домени будь-якого рівня в географічній зоні .ua належать до України. На будь-якому з доменів першого рівня кожен бажаючий може зареєструвати домен другого рівня. Його легше знайти у пошуковиках та простіше прочитати. У березні Україна приєдналася до єдиної політики вирішення доменних спорів. Це означає, що будь-який домен, який зареєстрований в зоні .ua, може тепер, якщо він незаконно захвачений, може тепер ця справа бути вирішена шляхом подання відповідної позовної заяви до цього центру з арбітражу посередництва, тобто позивачу не потрібно йти вже до суду. Тобто, якщо позивач вважає, що він має право на товарний знак, який використано в даному домені незаконно, то він може подати заявку на сайт Всесвітньої організації інтелектуальної власності. Позивач обов'язково має підтвердити, що має виключні права на товарний знак, що доменне ім'я було використано відповідачем недобросовісно і що відповідач не має законних інтересів у даному домені. Марія Коваль підкреслює, поки що така новація стосується лише домену першого рівня .ua, але сподівається, що невдовзі вона буде діяти і для домена другого рівня .com.ua. Отже, захист інтелектуальної власності стає більш автоматизованим та надійним. Розробники та юристи разом створюють нові зручні сервіси для користувачів, проте для того, щоб автори дійсно відчували, що їх винаходи у безпеці, варто зробити ще багато кроків. Український стартап GreenBNEP отримав 45 тисяч євро інвестицій. Компанія розробляє додаток для переробки пластику. Користувачі стартапу зможуть обмінювати пластикові пляшки на квитки в кіно. Більше про українську фірму – далі. GreenBNEP – мобільний додаток для обміну пластику на винагороду. Поки що додаток є в ранньому доступі і тільки на Андроїді, але готується і iOS-версія. Все, що потрібно користувачеві – відсканувати QR-код на пляшці, залишити її у найближчій локації відповідно до карти в додатку і дочекатися верифікації. Після перевірки покупці отримають бали і можуть обміняти їх на нові товари і послуги, наприклад, квитки в кіно. Таким чином, звичайні люди зможуть проінформувати виробника, що його упаковка вирушила на переробку, а не на полігон і не в ліс. Команда називає свій проект Google Analytics для відходів. Додаток має допомогти виробникам досягти норм зі збору та переробки пластикової тари. До кінця 2025 року в ЄС вони повинні складати 77%, а до 2029 року – 90%. Раніше проект тестували і в Україні. GreenBNEP співпрацювала зі станцією «Україна без сміття». Зараз команда веде переговори з одним із найбільших виробників упаковки в країні. На цьому все. Це була програма про інноваційні втілення та сміливі ідеї. IT-бізнес – дивіться нас на сайті FBC.net.ua та у YouTube, або, як завжди, в ефірі першого ділового.